Станом на сьогодні у відділенні інфекції є 57 пацієнтів. З них близько 10% є невакцинованих. У реанімації знаходиться двоє пацієнтів від початку спостереження, від листопада місяця 2021 році. Жоден вакцинований пацієнт у відділення інтенсивної патології не поступав. Станом на сьогодні з початку нового року померло двоє осіб хворих з коронавірусною хворобою. Якщо брати від початку листопада, відколи лікарня працює із хворими з коронавірусною інфекцією, померло 32 чоловік. Серед них є, на жаль, люди молодого віку, які не мають супутньої патології, не мали супутньої патології. І вони були всі невакциновані. Ми, медики, хочемо звернутися до жителів територіальних громад, дотримуватися протиепідемічних заходів. Ми, кожен день бачимо різні випадки, складні випадки, які пов'язані з коронавірусною хворобою. Для цього, насправді, потрібно досить мало. Дуже важливим для нас є вакцинація. Але ми всі маємо зрозуміти, що вакцинація дає нам імунітет, і тобто людина, вона може легше перенести дане захворювання. Але, на жаль, вакцинація не захищає від того, що ми можемо заразитися. Тому носіння маски – це є обов'язковою умовою, щоб не захворіти на коронавірусну хворобу. Багато в нас виникає хибне твердження, що якщо людина вакцинована, то не обов'язково носіння маски. Насправді це ні, тому що вакцинована людина, вона хворіє, але хвороба може протікати з мінімальними симптомами. Тому носіння маски є обов'язковим, і маска захищає інших людей від того, щоб вони не заразилися. І захищає саме вас, щоб ви повторно не заразилися.